тисячі гостей президента. Серед них депутати, міністри та майже всі олігархи. Винуватить свята в ударі. Спочатку танцює всіх жінок, далі цвят програми. Президент викомарює Хаванаківу під співи Кіркорова. Жителям сіл, які межують з мисливськими угіддями президента, вхід до лісу традиційно заборонений. 60 кілометрів периметру залісся обнесли новим сітчастим парканом, на встановлення якого витратили 7 мільйонів гривень, які ми у вигляді податків сплатили у бюджет. Не можна на автобусі ходити. Все закрито, сітки всі понатягувані. Як поймають на епох, щоб хто зайшов, так такий штраф 700 рублів. Як садили ліс, так всі забиралися з села, щоб садили ліс. А тепер не можна ні гриба, ні ягоду взяти. Ну, як поймають, там є гиряда, ще можуть по печінках ходити. Раніше скотина ходила в ліс. Ну, а тепер нічого не пускають. Жителі Залісся живуть практично в ізоляції. З трьох боків його оточує огорожа президентських лісових угідь. Перетинати їх у суворо заборонено. Люди можуть гуляти лише уздовж шосе. Але навіть ці прогулянки під вихлопними газами не завжди доступні для селян. Отут по углах міліцію ставлять на всіх поворотах. Як іде Янукович, по рації передали все, закрите і все. І що навіть не можна вийти? Так, на трасу як вийде, так зразу зганяють. В общем, пригребнув синочками все на світі. А ви, люди, ходіть кругом сітки, дивіться. Щоб відбити у людей бажання навіть наближатися до сітчастого паркану, охорона президентських угідь практикує високі штрафи. Пенсіонера поймали, так це є. Коротше, його не було грошей, так вони з пенсії вищили. Саме з пенсії 76-річного Федора Здоровця на збір грибів в президентському лісі вирокували штраф. Чоловік згадує, що крім матеріального стягнення, отримав ще й стусани із синцями. Ну як? Пошли по гриби, вийти. Давай ще один раз насібирав гриби. Велосипед поставив їду. Коли приїжджає Черков. Давай заберу, тепер я заберу. У мене дуже часто гадять. Я давай вести палкою по руці. Палка то така. По руках, щоб я велосипед покинув. Участковий прийшов і міліція тут була. Написав бумагу, щоб розписку дав, щоб я не буду ходити на 5 років чи на скільки ото. Острахували мене. Вони сказали пенсію, ну я тому з пенсії дав, з пенсії заходив. З пенсії. Ще один місцевий житель Михайло Ковальчук розповідає, щоб не оминати ввечері президентський ліс, вирішив скоротити шлях і піти на упростець. Подошли три лісничі. І я говорю, типа, ви мене всі знаєте, як я тут живу на цих же дачах. Ну и как бы он говорит ему, пиши объяснительно, что у тебя есть, почему ты здесь находишься в Батистанове. Ну я написал объяснительную, и когда я написал объяснительную, они меня подвели, там контора есть, подвели к конторе, и начали сбивать. Один схватил за плечо и ударил сразу праву, а второй дубинкой по ноге. Працівники резиденції так відлупцювали чоловіка, що тому довелося знімати побої у лікаря. Врач зафиксировал как бы средней тяжести уши области виска и просто попали в бег. И все. Ну и маленькая гематома на ноге. Як нам вдалося з'ясувати, резиденція Залісся з усіма лісами та спорудами належить громадянам і аж ніяк не президенту. Незадовго до закінчення своїх повноважень тодішній президент Ющенко підписав указ номер 1049. За цим документом закрита державна резиденція та її чимала територія мали ще у 2010 році перетворитися на відкритий для всіх національний парк Залісся. Мали, але так і не перетворилися. Оскільки державне управління справами ось уже 3 роки вперто відмовляється виконувати цей указ, президент Янукович потрапив у справді скрутну ситуацію. Скасувати указ Ющенка означає стати винищувачем національних парків. Виконати указ означає віддати громадянам такі милі його серцю ліси з дичиною. Адже за українським законодавством вхід до національних парків є вільним для всіх, а от полювати у них заборонено. Тому гарант та підлеглі обрали третій варіант – сховатися за парканом і вдавати, ніби нічого не сталося. Вони б і досі мовчали, якби журналісти не почали ставити чиновникам щодо Залісся неприємні запитання.
На наш офіційний запит, чому досі не виконано указ про створення національного парку, у Державному управлінні справами нам коротко відповіли, що ця робота ще триває. Не зміг на нього відповісти заступник директора резиденції «Залісся», вже згаданий побитим пенсіонером Федором Здоровцем Євген Ширпо. Євген Іванович, скажіть, будь ласка, чому ж не виконується указ президента про створення національного природного парку «Залісся»? Так, там що, щось на мене розписано виконання? До кого написано виконання, того піде, то просто все мене виконує. Чому ж не буде національний парк замість державної резиденції, скажіть? Зрештою, конкретне питання, коли підлеглі президента почнуть виконувати закони, ми вирішили поставити самому директору резиденції Віктору Камінецькому. Замість коментаря проти нашої знімальної групи застосували фізичну силу і спробували силоміць викопати камеру у оператора. Для чого ви це робите? На чого це? У вас є важливе питання. Чому тут створено досі півтора року, вже мало бути стривати? Сувайте камеру. Стривайте. Ось ця камера заберіть руки. Заберіть руки. На вас ніхто не нападає. Секундочку. Що ви робите? Державні резиденції президента характерні не лише тим, що гриби простим смертним поблизу заборонено збирати. Окрім державних грошей на огороджувальну сітку, на розбудову і відновлення президентських дач, щорічно витрачаються сотні мільйонів гривень з державного бюджету. Таким яскравим прикладом марнотратства народних грошей є зимова резиденція Януковича Синьогора за 50 кілометрів від Івано-Франківська в селі Гута. Лише у 2012 році з державного бюджету на карпатську дачу президента площею 10 гектарів витратили понад 235 мільйонів гривень. В кінці року всю країну сколихнула звістка, що на території президентської резиденції реконструюватимуть павільйон з альтанкою за 24 мільйони гривень. Переможцем тендеру з одним учасником оголошують нікому невідому київську компанію Андрія Боднарця та Володимира Простітова у НРФІП зі статутним капіталом у 34 тисячі гривень. Розпоряджається бюджетними коштами і замовляє будівельні роботи на президентській дачі Головне управління регіонального розвитку та будівництва Івано-Франківської облдержадміністрації. Тут же обирають і фірму, що освоюватиме 4 мільйони гривень конкурсній документації. Ну ви ж замовник. Так, там більше, так. То ви це підтвердите?